У нас вже є позиція наших союзників по НАТО з приводу прийняття цього закону. Цей лист опублікований, і ви можете його почитати. Наші партнери по НАТО говорять, якщо ви хочете йти в НАТО, ви повинні рухатись і імплементувати стандарти НАТО. Якщо ви приймете цей закон, ви значно підвищите рівень нашої співпраці, військово-технічної і політичної. Це аксіома. Нам треба гармонізувати законодавство, що ми вчора зробили частково. Це ще не все, але це рамковий закон, який визначає наш рух. І по-друге, я вважаю, що президента буде всі не тільки моральні, але й юридичні права ставити до наших партнерів питання про надання плану вступу до НАТО. Більше того, ви, мабуть, читали західних політиків вчора ще до прийняття закону, які вже однозначно авансом нам сказали, що, звичайно, прийняття такого закону, збалансованого з європейськими натівськими нормами, значно посилює позиції України і дає нам можливість рухатись вперед. Більше того, про що дуже мало говорять, наші американські стратегічні партнери також чітко і неоднозначно заявили, що прийняття цього закону розблоковує в значній мірі надання військово-технічної допомоги. Ми вперше за багато років чітко визначили наші національні пріоритети, чітко визначили наш рух, адже в законі абсолютно чітко прописано рух в ЄС і в НАТО. В законі прописані структури управління безпеки не радянського взірця, а так, як це прописано в Німеччині, у Франції, в Сполучених Штатах. І це нам дає всі підстави говорити, що ми свою частину роботи в цьому виконали, що тепер ми чекаємо кроку назустріч, і більше того, нам говорять, да, такий крок буде. Як аналогію, як паралель, пам'ятаєте, коли ми вперше заговорили про безвіз? Ніхто не вірив, але ми отримали від Євросоюзу план, ми його пройшли, виконали і отримали безвіз, не дивлячись на провокації продажних сайтів, які фінансувалися Російською Федерацією. Більше 20 років, з 91-го року, ми розказували всім, що в нас нема ворогів, що в нас Росія друг, і Європа друг, і всі друзі. Ця дружба в лапках закінчила кривавою агресією Росії в 2014 році. Ця дружба закінчилась десятками тисяч вбитих, ця дружба закінчилась анексованими і захопленими територіями. Щоб цього не повторити на майбутнє, щоб убезпечити розвиток нашої держави, убезпечити розвиток і життя нас з вами, ми повинні пройти шлях інтеграції до НАТО. Бувші республіки Радянського Союзу, Естонія, Латвія, Литва, давно-давнин пройшли цей шлях, і зараз Російська імперія може клацати на їх кордонах зубами, але ці країни – члени НАТО, на території цих країн є натівські війська, і Росія може все, що завгодно робити, але статут НАТО передбачає тут же відкриття проти Росії військових дій, якщо вона перейде кордон.